Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо комплект компонентної акустичної системи від компанії Vibe, серія Black Air, модель 6CV0. Динаміки розміром 16,5 см, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все у нас запаковано гарно. В комплекті інструкція йде. Два кросовера. Вони ж фільтри частот. Ось такий мають вигляд. Два високочастотні динаміки, вони ж твіттери. Два низькочастотні динаміки з захисними металевими решітками. Ось такі масивні магніти. Монтажна глибина 5 см у даних динаміків. Інший динамік абсолютно ідентичний. Бачимо підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Номінальна потужність даних динаміків 140 Вт, пікова потужність 420 Вт. Чутливість 91 дБ, опір мають 4 Ом. В комплекті також є дроти підключення, монтажний комплект. Це все є в комплекті даних динаміків. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.